депортацію і їх нащадків, бачили молодих людей, навіть дітей, які переймають цю пам'ять. І саме для того, щоб вшанувати пам'ять жертв депортації, геноциду кримсько-татарського народу, я запрошую до слова муфтія мусульман Криму, шановного Айдера Рустемова. Будь ласка. По-перше, дякую за цей фільм і за всі інші фільми. Пам'ять – це наша, у тому числі, духовна броня, духовний щит, який дає нам сили далі боротися. Зараз же я прочитаю дуа, молитву за усопших. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Ey ya Rabbim, bütün vatandaşlarımızla, kart analarımızla, kart babalarımızla, analarımızla, babalarımızla, kim bu faciada öldü, canını verdi, sen şahit olarak kabul makbul eyle. Canlarını cennette eriştir ya Rabbim, ya Erhamer Rahimin. Bize güç kuvvet ver ki ya Rabbim, düşmanlarımızı yenmeye, onlarını bizge musallat yapma ya Rabbim. Vatanımıza kaytmağa nasip eyle ya Rabbim. Yanı nesillerini yetiştirmeye nasip eyle ya Rabbim. Subhanak Allahumma bihamdik, la ilahe illa ente, estağfiruka Allahumma ve etûbü ileyk ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Дякую, шановний Айдер Бей. І до короткого слова хочу запросити продюсерку документального проєкту «Хатира. Пам'ять» Оксану Емінову. Будь ласка. Дякую, я не буду підійматись. Я попрошу учасників дискусії якраз в цей час займати свої місця. Власне, я дуже хочу вам подякувати, що ви сюди прийшли. Я щиро вірю, що вже тривалий час ми вчимось розуміти один одного, українці і кримські татари. І в нас спільні трагедії, вони насправді трохи по-різному наші, назвімо їх джерелом наших спільних проблем. Вони мали різний механізм реалізації, але так само мали на меті знищення що українського, що кримсько-татарського народу. І я щиро вірю, що загалом наша команда щиро вірить, що саме пам'ять є джерелом того, що має нас об'єднати і що має давати нам сили боротись зараз. І будемо дуже вдячні вам за відгуки і ще раз дякуємо, що подивились цей дуже важливий для нас документальний проєкт. Я від себе також хочу подякувати. Скільки такого матеріалу б не було відзнято, його буде замало, тому що трагедія настільки глибока, широка і велика, що спогадів мало не буде. І я вдячний і Суспільне Крим, і вашим партнерам, які допомогли зняти цей фільм, за таку роботу. А я запрошую до дискусії, яка у нас передбачена програмою. Її учасників, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Будь ласка, Рефат ага. Полковник ЗСУ Алі Бекіров. І ще один учасник. Київ залишається Києвом. Кінець робочого дня Сулейман Мамутов. Експерт постійного форуму ООН з питань корінних народів, доєднається до нас з часом і, я думаю, висловить свої думки стосовно теми.
Говорити, звичайно, будемо про історичну пам'ять, це було заявлено з самого початку. І перше питання у мене буде до всіх. Ми розуміємо важливість історичної пам'яті, навіщо вона потрібна, яку роль відіграє в сьогоднішньому дні, але питання в іншому. Як сьогодні, 81 рік вже прийшов з моменту депортації, як сьогодні правильно, якщо так можна сказати, зберігати історичну пам'ять, правильно передавати цю пам'ять наступним поколінням? Рифат ага, прошу вас. Пам'ять є такою якостю людини, завдяки якій він зберігається як людина. Бо людина не живе одним днем. Індивідуальна пам'ять – це те, що створює параметри поведінки людини, бо він через свою пам'ять дає оцінки собі, визначає свою поведінку, іншим дає оцінки. Але індивідуальна пам'ять – це настільки така тонка субстанція, і кожний нею поводиться так, як в нього склалося завдяки вихованню, освіті, моральним цінностям. Дуже важливо, щоб зберігалася колективна пам'ять. Оця колективна пам'ять вже весь час коригує індивідуальну пам'ять людей. Бо людина є соціальною істотою, і вона не може взяти і огородитися від всього того, що його оточує. І дуже важливо, щоб колективна пам'ять, вона не була викривлена, щоб вона не була спотворена. Ті, які хочуть вбити якийсь народ або його поневолити, вони починають спотворювати його пам'ять. Вони починають формувати в нього фальшиві цінності. А цього можна зробити лише тоді, коли ви викривите колективну пам'ять. І от те, що намагалися створити з нами в різні періоди. Коли не вдається вбити пам'ять, щоб розпочати розчавлювати цей народ, тоді його починають вбивати фізично. Ми, кримські татари, пережили ці різні етапи. Коли нас захопили в 1783 році, нашу батьківщину, зруйнували нашу державу, і почали вони виписувати свою історію не тільки і не стільки для себе, а для нас. І для тих, хто міг би бути весь час нашими друзями, союзниками. Вони намагалися ствердити такі міфи про нас, щоб ми самі заплуталися би, а інші би від нас жахнулися би. І паралельно вони нас витіснювали з своєї батьківщини. Це проводилося більше ніж 120 років. Тоді, коли вже цього виявилося недостатньо, вони пішли на пряме знищення. І це вже сталося в 1944 році. І тому от такі фільми, як зараз ми подивилися, я його дивився трошки раніше, бо він був в закритому клубі. І такі фільми, вони є дуже важливими, бо через індивідуальну пам'ять тут підтверджується колективна пам'ять людей. Підтверджується, бо ці люди говорять про своє, але воно абсолютно лежить в площині колективної пам'яті кримськотатарського народу. Дякую. Пан Алі,
Ви людини молодого чи середнього віку, і не будемо уточнювати, але ситуація така, що життя триває. Свідки, які безпосередньо пережили і мали особистий досвід депортації, вони, на жаль, залишають це життя. На вашу думку, чи вдалося їм передати вашим рідним, тому що в кожній кримсько-татарській родині хтось пережив депортацію, передати от ці спогади, ту емоцію, яка пов'язувала їх з тими трагічними подіями, і чи намагаєтеся ви передати ці знання своїм дітям? Насправді, питання депортації, воно дуже болюче, тому що всі історії, всі спогади, вони дуже пов'язані. Все це відбувалося одночасно, в один момент. І ця велика несправедливість, яка була зроблена по відношенню до корінного народу Криму, ми переживаємо все до сих пір, і це дуже сильно болить. Насправді, якщо казати про спогади, які передавались мені особисто або розповідались, намагались передатись моїй родині, зрозуміло, що на момент, коли я був дитиною, це було і цікаво, і важко слухати, але повного розуміння не було, як же так і що там відбувалось. Це був просто набір інформації, але не було переживань. Кажуть, що історія це відбувається по спіралі, і от трошки, можливо, певне розуміння подій, які там сталися, з'явилося в мене особисто в 2014 році. Тому що на той момент там, ті, хто проходив службу, мали там покинути, виїхати з Криму. І це все відбувалося під погрози, під натиск. І це супроводжувалось там звинувачуванням в тому, що ми, військовослужбовці Збройних сил України, що ми ярлики там вішали, там Бендери, зрадник і так далі, а весь Крим підтримав Росію. І от той момент я відчув трошки, можливо, зрозуміло, що це не порівняльні речі. Геноцид, який здійснився по відношенню до всього народу, і примусова депортація, в якій загинула нескінченно велика кількість людей. І все одно найбільше, що травмувало, це несправедливість. Тому що людина – таке творіння, що може вижити і може бути пристосовано до будь-чого. Але несправедливість, яка була по відношенню до цілого народу, це пережити дуже важко. І від батьків я завжди чув, що будь-які розмови, коли були в депортації в Узбекистані, там хто де, коли збиралась велика родина за столом, це святковий стіл або будь-який, завжди згадували Крим. І мої батьки, тому що вони були народжені в Узбекистані, звертались до своїх батьків, дідусів, бабусів, і питали, добре, в чому проблема? Живемо тут, Крим далеко, напевно, ніколи не повернемось. І от тематика Криму завжди піднімалась. І так само в мене особисто. Всі ті, хто там був змушений умовно із середи військовослужбовців, всі розпорошені по всій Україні, по різних підрозділах, але коли ми збираємось, тема Криму піднімається. Події, умовно кажучи, квітня 2014 року піднімаються. І це такий, знаєте, як синдром. І це є пам'ять, розумієте? І зрозуміло, що так сильно, як побачили мої дід і бабуся депортацію, я ніколи не зможу зрозуміти. Але мій обов'язок, моє завдання – ту інформацію, яку я маю, обов'язково передати. Можливо, накласти це на своє сучасне розуміння причин цього. Тому що причини, зрозуміло, навіть не хочеться згадувати про історію, про зрадництво або щось. У мене вдома зі старих книг, які зберігались, там Коран старий, і ще була така книга «Путіводитель по Криму» видавництва 33-го року. Я в дитинстві так читав, і там були такі слова. Видавництво Радянський Союз, 33-й рік, були такі слова, що розглядається керівництвом Радянського Союзу, розглядається ідея щодо можливого створення великої рекреаційної зони там, на південному узбережжі, але це вимагає переселення там, тих, хто живе на той час на цих територіях.
І от битва за Крим відбувалась 8 квітня, 12 травня 1944 року. А депортація була вже 18 травня. Тобто питання, що проведення там якихось розслідувань щодо можливих злочинів з боку кримських татар, про це питання не йшло, рішення було затверджені давно, плани були створені. Тому це біль, це несправедливість. І от як сказав один із спікерів на відео, що ми з цією біллю жили більше 70 років, і це біль несправедливості. Я думаю, сьогодні у нас більш ніж за багато причин все ж таки звертати на це увагу, тому що, на мій погляд, ворог не змінився, ворог там вже де і був. Ті злочини, які він коїв тоді, в частності, здійснюються і зараз. Може, методи або картинка змінилась, але мета одна і та сама. Просто зробити так, щоб кримських татар, корінного народу Криму не було на території Криму. Дякую, Валі. Сулейман, дякую, що доєдналися до нас. І хочу нагадати, 18 травня кожного року в Криму, українському тоді Криму, завжди проводилися дуже масові заходи, зокрема всекримський траурний мітинг, присвячений цій даті. Але як би багато людей, це десятки тисяч кримських татар, друзів збиралися на головній площі в Сімферополі, по інших містах це завжди залишалося провінційною подією. Але з 2014 року відзначення цього дню стало вже справою державного рівня. І сьогодні, вчора буквально, де заходи по областях, за кордоном України і безпосередньо тут в Києві відбуваються вже на іншому рівні. І у мене народжується питання, чи взагалі змінилося ставлення в Україні сьогодні до цього дня? І якщо змінилося, то яким чином? Ассаляму алейкум. Дякую за питання. Як людина, яка досить довго проживає в Києві, я приїхав сюди навчатися, можу сказати, що ставлення точно змінилося. Я думаю, це перш за все пов'язано з тим, що в цілому більше людей стали знати про наш народ. І відповідно з цим знанням народжується далі інтерес і зацікавленість до нашої історії. Тому кількість тих українців, хто знає про геноцид і про цю історію, про те, як відбувалося вигнання, знищення народу, кількість цих людей, вона точно зростає. І принаймні у порівнянні, наприклад, з роками, коли це був кінець 2000-х, і якщо ми порівняємо з 2014-м і далі, і станом на сьогодні, рівень поінформованості, обізнаності суспільства, він абсолютно інший, в кращу сторону, на моє переконання. Рифат ага, зрозуміло, і це Сулейман Бей підтверджує, що все більше українців знають про кримських татар взагалі, знають про депортацію, і ми цьому допомагаємо всі, і журналісти, і держава, і так далі. Але питання в тому, чи достатньо цього знання сьогодні задля того, щоб кримські татари могли відчувати себе як органічна частина українського суспільства, як могли відчувати певну безпеку в українському суспільстві і, головне, відчувати можливості для розвитку, не індивідуальні, а саме як певного колективу. Якщо сказати одним реченням, знання недостатньо, але треба трошки розкрити. Бо здавалося б, якщо людина знає все правду, то чому цього недостатньо? Недостатньо, бо людина, і кожна людина, вона дуже специфічна, але живе в уявленні своїх стереотипів. І ви думаєте, що в Росії зараз мало людей знають, що відбувається в світові, що робить їхній очільник, що вони не знають, що вони бомбардують чи кидають ракетами всю територію України? Вони все знають. Але багато з них виправдовують дії свого уряду. Здавалося б, чому?
Ну, вони всі знають, бо є інтернет, бо є дуже багато можливостей. Я просто хочу так схематично йти. Тому що вони вже є певні їх такому полоні от тих уявлень, які їм вклали в голови. І тому, щоб ці уявлення зруйнувати, потрібні інші дії. Я тепер повертаюся в Україну. Потрібні, щоб були не просто слова і ствердження про те, що ми все знаємо. Потрібно, щоб були дії, які прибирають наслідки всього того, що відбувалося. Закони, створення інституцій, відкриття шкіл, відкриття Інституту мови, літератури, історії кримських татар, трансформація кримської автономії, реалізація права на самовизначення. Все це комплексно, все це має бути для того, щоб знання, вони перетворилися вже в поведінку, і саме головне, щоб ці знання, вони слугували розвиткові суспільства. Це дуже обов'язково, але це залежить, і в цьому процесі всі сторони мають бути задіяні. Задіяні самі люди, політики, суспільство, громадські діячі, і в той же час і державні органи, бо іноді дії однієї сторони, вони підштовхують, стимулюють дію іншої сторони. Це дуже важливо. Умовно кажучи, давайте я вам приведу приклад. Іноді потрібно, щоб було протрізвління великої кількості людей, щоб вони могли перескочити через свої стереотипи. Дивіться, до 2014 року, ви ж не будете зі мною оспорювати чи не погоджуватися зі мною, уявлення більшості українського суспільства про кримських татар було абсолютно, не абсолютно, але набагато іншим. Але 2014 рік, він змінив відношення до кримських татар. Чому? Бо ті стереотипи, які були в головах у більшості українців про те, що брати – це росіяни, що кримські татари ствердяться в Криму, укріпляться, і вони візьмуть той Крим і попливуть з ним в Туреччину, вони розбилися от тими декілька днями чи місяцями, тижнями лютого-березня 2014 року. Ті, кого вважали братами, вони зі зброєю увірвалися в Крим і почали захоплювати українську державу. Ті, кого вважали братами, вони одразу перейшли на той бік. А ті, кого остерігалися, ті, на кого писали великі довідки СБУ, інші органи, вони вийшли на площу і сказали: ми підтримку територіальної цілісності України, ми не хочемо окупації. І тоді велика кількість людей, незважаючи на те, що не було інших дій, там, скажімо, держава щось не задіяла, щось таке, вони сказали: Боже мій. І вони проскочили через цей бар'єр, але так буває дуже рідко. Це треба, щоб був якийсь шок. Не можна жити шоками. Треба, щоб кожна сторона робила свої дії. Зрозуміло. Алі Бей, я хочу звернутися до вашого особистого досвіду. Ви військовослужбовець. Поряд з вами працюють різні люди, різних національностей і так далі. От якраз якщо говорити про зміни в українському суспільстві, чи є у вас досвід особистий в колективі, де ви працюєте, де ви служите, щоб оточуючи вас співслужбовці цікавилися, хто такі кримські татари, яка їх історія, яка їх роль, і щось схоже на це? Чи є така зацікавленість або намагання зрозуміти і якось знайти в такому приватному світі кожної людини розуміння? Ми кажемо зараз саме про особистий досвід. Насправді, якщо казати з власного досвіду, то сприйняття точно змінилось порівняння з 2014 роком і до 2014 року і зараз. Там, наприклад, в період до 2014 року я проходив службу в Криму, і зрозуміло, що навіть ті, хто були військовослужбовцями, не корінними кримчанами, але проходили службу в Криму, мали розуміння, хто такі кримські татари, їх цінності, інтереси, і тому сприйняття було нормальне, доволі позитивне. Але 100% можу сказати, що ця ідея стосовно бажання
кримських татар від'єднатись або ну, якимось чином приєднатись до Туреччини чомусь, вона має життя. Там, наприклад, взагалі, так, з часів Радянського Союзу склалося, що представників кримсько-татарського народу не так було багато там в, ну скажімо так, як зараз кажуть, секторі безпеки і оборони Радянського Союзу. Це було в першу чергу пов'язано з обмеженнями, які були для кримських татар. Тобто, ну, можливо, якісь позиції поліцейського, там, рядового, але не старші офіцери, тим більше не генерали. І так воно і продовжувалося з поверненням кримських татар в Україну. Ну, невелика кількість. Зараз вже все добре, да? Зараз прям добре. Але там, наприклад, 2000 роки, 2005, 2010 мало. І тому це було цікаво дуже. І всі завжди цікавилися, а чому? Ну, це нестандартно було, що кримський татарин пішов якимось чином в армію, захотів стати офіцером, і там, умовно кажучи, питали, а що... Ну, умовно, а що не так там з огородом? Що це огород, ну, зник, що? Нормально ж працювали. Тобто, отаке було сприйняття, і це насправді. З 2014 року дуже сильно змінилось, тому що, по-перше, це відношення кримсько-татарського народу поголовно 100% на підтримку дій української влади під час подій буремної весни 2014 року, і це дуже сильно вплинуло на свідомість людей. Зрозуміло, що ті, хто залишився в Криму, вони там вже через тиждень співали інші пісні, але особисто завжди підходили, висловлювали подяку, підтримку і співслужбовці, що от ніколи не думали, що кримські татари так будуть підтримувати Україну. Потім на момент вже 15, 16, 17 роки, мені здається, з'явилось усвідомлення того, що кримські татари – це точно не вороги, це точно не сепаратисти, це ті, хто підтримують незалежність України, це ті, хто перші кажуть, що Крим – це є Україна, і що Крим може існувати тільки у складі України, і ніяких інших сценаріїв навіть не розглядається. Ну і насправді от боротьба, найважча боротьба – це боротьба за свідомість людей. Якщо от в цій боротьбі перемогти, то вже важко буде людину там на неї впливати. Шок був у 22-му році, в 2014 році дуже сильний на суспільство, і хтось переосвідомив. Але я впевнений, що як тільки зникне загроза, то можливо все ж таки відкат назад. Тому от потрібні дії, які б змогли поставити правильне розуміння цих подій і ролі міста кримськотатарського народу в подіях фактично за боротьбу України за незалежність. Я дозволю собі трошечки ліричний відступ. Згадали про город. Колись, працюючи в редакції газети «Авдет», ми отримали листа з Узбекистану, де жінка висловлювала велику вдячність кримським татарам, які приїхали в цю доволі пустельну країну і навчили місцеве населення вирощувати різні культури. І вона була вдячна. Каже, до вас ми просто не знали деяких речей. Звичайно, узбеки дуже працьовита нація, вони багато що вирощували, але ви привнесли взагалі інший досвід, і ми їм скористалися і так далі. Була інша історія, коли якось в редакцію завітала така собі кримська росіяночка, яка вирішила повчити нас і сказала: чого ви вимагаєте якогось там відновлення прав, права управляти Кримом і так далі? Вас Бог одарував неймовірним талантом вирощувати все на землі. Ви дійсно от просто на сухому місці можете все, що хочете, виростити. От управляти – це нам, росіянам, Бог подарував талант. Нам було це смішно чути, тому що ми пам'ятали часи, коли, як сьогодні кажуть, за дипломатичним протоколом російський цар мав з власної шапки кормити вівсем ханського коня в Москві.
І тому щодо управління іншим, то хто кого там чого навчив і кого одарував, це була така історія дуже цікава, але і кримські татари, і українці дуже гарно пам'ятають, на жаль, такий досвід маємо, що часто колишня митрополія навіть сьогодні дуже зневажливо ставиться до історії своїх сусідів, навіть тих, кого називає братами. І я абсолютно згоден, що ми маємо закріплювати результат, той позитивний здвиг в сприйнятті, який є і в Україні, і поза Україною. І тому я хочу запитати про таку важливу річ, як інституалізація історичної пам'яті. Сулейман Бей, минулого тижня Верховна Рада знову закликала інші держави визнати депортацію геноцидом. Як відомо, включаючи Україну, вона перша. 7 країн на даний момент вже визнали геноцид кримсько-татарського народу. Розкажіть, як людина, яка є експертом в міжнародному праві, а як саме відбувається процес визнання? Це якась там складна процедура? Чи що це взагалі таке? І якщо можете дати оцінку, навіщо все ж таки потрібно? І Верховна Рада підключається, і Меджліс завжди про це говорить. Навіщо необхідно визнання формальне, юридичне геноциду кримсько-татарського народу? Дякую за питання. Ці визнання, які відбулися останніми роками в різних державах, це здебільшого визнання на рівні парламентів, це політичні визнання. Втім, вони також є дуже важливими, тому що юридичні визнання геноциду, воно можливе лише за результатами такого повноцінного трибуналу або будь-якої іншої міжнародної судової інстанції. Рівень доказів, які потрібно надавати, він є набагато вищим. І хоча, наприклад, мені є зрозумілим, вам є зрозумілим, всім, я сподіваюся, хто сьогодні тут присутній, зрозуміло, що це був геноцид, тому що була чітка мета і намір знищення цілої групи, в цьому випадку етнічної групи. Юридичний бік визнання геноциду, він є дуже-дуже довгим і дуже тривалим. У нас не всі докази зберіглися цього. Але політичне визнання, воно також є дуже важливим через те, що... І чому це важливо? Тому що, по-перше, це означає певний рівень сатисфакції для постраждалих. Постраждалими є не лише ті, хто безпосередньо пережив геноцид, але й їхні нащадки, бо є така річ, як міжпоколінчаська травма. Вона дійсно впливає дуже сильно. Ми ще до кінця не дослідили цього, але я впевнений, що як для багатьох інших народів ця річ існує. Тому що, я думаю, майже кожен кримський татарин в ранньому дитинстві дізнався про депортацію. Я також, якщо не помиляюся, в 5 років дізнався від своєї бабусі. І я особисто, наприклад, своїй дитині хочу повідомити про це у більш пізньому віці, щоб, там, наприклад, в доньки було більше сил це і прийняти, і усвідомити, що це було. Тому, перше, це сатисфакція для тих, хто постраждав. Друге, це певна гарантія неповторення злочину. Чим більше держав визнає той чи інший акт геноцидом, тим більше це є запобіжником для майбутніх схожих актів і воєнних злочинів. Бо, в принципі, депортація є одним з видів воєнного злочину за міжнародним правом. І стосовно того, які є... Звісно, що цю роботу потрібно продовжувати. Моя особиста думка і переконання, що визнання депортації Сürgünlük геноцидом буде тим більше розповсюджуватися світом, чим більше кримських татар будуть також долучені до цього процесу, і не лише на рівні громадськості,
А в тому числі, от, наприклад, на рівні дипломатичному, бо мій особистий досвід просування певних речей там, в межах постійного форуму ООН з питань корінних народів, він довів, що поки немає твоєї особистої присутності, те, що називають адвокація за допомогою присутності, advocacy by presence, то набагато важче деякі моменти просувати, домовлятися про них, бо ти, як ніхто інший, знає, чому саме це настільки важливо. І в цьому теж є певний аспект визнання суб'єктності кримських татар. Чим більше, наприклад, кримських татар будуть в різних, в дипкорпусах різних представництв, закордонних представництв, тим більше, на моє переконання, буде шанс того, що в різних країнах цей процес, він буде пришвидшуватися. Дякую. Рифат ага. Знову буду питати вас про достатність докладання зусиль. В цьому процесі визнання депортації геноцидом кримсько-татарського народу, що заважає, щоб країн було вже не 7, їх було набагато більше. До речі, це стосується і визнання Голодомору. Процес трошечки призупинився в останній час. Що ми не доробляємо? Чи ми робимо все, але це впирається в якісь об'єктивні причини і так далі? Чи, можливо, через війну ми поки що не можемо робити цього і, як то кажуть, не на часі, треба відкласти? Яка ваша думка з цього приводу? Тут є багато чинників, і мені важко якісь там назвати першу чергу як основні, бо залежить від країни, від ситуації у світові, від тих процесів, які відбуваються в конкретний час, ну, скажімо, визнання Голодомору геноцидом, воно прискорилося, як це, ну, але це правда, саме під час вже російсько-української війни. І в світі почали більше розуміти українську історію, трагедію українців. І в якійсь мірі парламенти тих чи інших країн бачали в такому визнанні як особливу підтримку в цей час. Раніше вони просто про це, ну скажімо так, не дуже думали. Так може статися і з кримськими татарами. Є інша група причин, коли країни пов'язані з власною історією, власними трагедіями або складнощами в взаємовідносинах інших країн. Я не хочу тут називати держави, бо це все спірно може бути, але деякі країни будуть до кінця уникати і не визнавати і не Голодомор, ані депортацію, геноцидом, бо вони мають свої такі історії, яких вони не хотіли би, щоб торкалися б інші. Тому отут якраз треба більше, щоб було обізнаності. І те, що говорив зараз Сулейман, щоб, як в Україні, ми самі, скажімо, в першу чергу, ну, в Україні, в нашій державі, і зовні дуже, ну, скажімо так, усвідомлювали наслідки цього, бо дуже багато наслідків ми і сьогодні ще не подолали, і не можемо подолати, і не тільки тому, що це неможливо, а тому, що деякі, ну, інші цього просто не можуть ухопити. Я вам зараз приведу приклад зовсім в сфері такій не політичній, не такій. Ось скажемо, ви знаєте, що таке сьогодні написати і видати підручник кримсько-татарською мовою? Це колосальна робота, бо цього підручника не було, скажімо, ну, з 1940-х років. Ну, не було зовсім, бо школа була заборонена півстоліття, а потім і сьогодні нема. І оця робота і видання цього підручника, воно може виконатися таким чином, що себевартість одного підручника буде коштувати 3-4 тисячі гривень.
Бо їх ще будуть друкувати там 500-600 екземплярів, бо дітей, які одразу сядуть за парти, їх немає тисячами, бо немає ж рішень, немає такої, знаєте, кардинальної побудови мови з школи з кримсько-татарської мови навчання. І сидить чиновник, я говорю про свою практику, сидить чиновник і каже, слухайте, підручник іншими мовами, він нам, державі, він обходиться 45 гривень, а тут 855 гривень один підручник кримсько-татарської мови. Він просто не може наздогнати. Чому так сталося? Він не може себе змусити про це подумати. І таких ситуацій, і політичних, і неполітичних, їх дуже багато. І тому державі це просто крок за кроком треба будувати, побудовувати все, щоб подолати ці наслідки, а світові треба пояснювати, що визнання злочинів проти людяності геноцидами – це не просто, знаєте, якась данина поваги, шани, це дуже важливо. Але це, можливо, побудова інструментів, щоб запобігти таким злочинам в майбутньому. Світ поки до цього так не підходить. Можливо, колись буде підходити. Пане полковник, я вловив себе на думці, мені приємно, що мій співвітчизник, кримський татарин, полковник Збройних сил України. Якраз якщо говорити про наслідки, колись кримським татарам в Криму були недоступні певні спеціальності. Це вже після оголошення незалежності, я навіть не буду брати радянські часи. Не були доступні цілі сфери діяльності, коли просто не потрапляли чи не брали на високооплачувану роботу, кваліфіковану роботу, хоча велика кількість кримських татар, які полишали місця вигнання і поверталися на батьківщину, були освіченими, з вищою освітою, кваліфікованими кадрами і так далі. У вас в житті був досвід такої дискримінації в професійній діяльності? І як ви оцінюєте сьогодні ситуацію? Ви згадали, що колись дивувались ваші знайомі, що ви пішли на військову службу, яка нібито непритаманна була кримським татарам. Чи стикалися взагалі з дискримінацією за національною ознакою? І як сьогодні ви оціните можливість для будь-кого, в тому числі для кримських татар, реалізувати себе професійно, зокрема в Збройних силах? Дякую. Справді, якщо сказати з власного досвіду, можливо, якісь випадки, які б можна було характеризувати як, скажімо так, певне відношення до мене не як до фахівця, а як до представника кримськотатарського народу з негативного боку, можливо, вони і були. Це ніколи не було в відкритій формі, да. Але це моє відчуття. Можливо, я суб'єктивний, але мені здається, що таке було. Можливо, я помиляюсь, але ніколи не в відкритій формі. Але точно скажу, що це було небагато. І особисто до мене відносились завжди враховуючи мої особисті якості і професійні якості. Я кажу саме з точки зору, зрозуміло, що в колективі там може якийсь, військовий колектив, він взагалі особливий. Там дуже багато жартів, таких відвертих і так далі. Зрозуміло, що на цю тематику могли бути жарти, але вони не образливі, які принижували би гідність. Такі самі жарти були і до всіх інших представників інших національностей, але це не образливо. Але саме так, щоб не звертав уваги в порівнянні там десь з кимось на більш професійну підготовку, таких випадків не було дуже-дуже мало. І вони, якщо і були, це моя оцінка, чесно скажу. А в цілому, наприклад, якщо ми характеризуємо там умовно українські Збройні Сили зразка часів 2005-2014, той період, який я застав до Революції Гідності, то в цілому таких випадків було багато. Не з приводу, я умовно кажу, відношення як до представника кримськотатарського народу. В цілому були різні методи впливу, і тому не сильно це було, якби я відчув це.
Це дуже добре, і ми всі віримо, що ми боремося за те суспільство в Україні, яке якраз не буде дозволяти собі дискримінувати будь-яку людину за будь-якою ознакою, що ми будемо мати розуміння, що головне – це особистість людини, її професійні, людські якості, і з цього робити якісь висновки. Крим сьогодні окупований, і там залишається велика частина кримсько-татарського народу. Окупаційна влада намагається змінити і ідентичність, і ставлення до певних історичних подій. І, як на мене, великим показником є меморіал депортації, який відкрили станції Сюрень біля Бахчисараю, де є зображення людей, яких депортують, але не показано, хто це робить. От таким чином, на мій погляд, суть депортації нівелюється, тому що це злочин, а значить, має бути прямо названий винуватець, злочинець, який його зробив. Росія цього уникає. Це стосується не тільки кримських татар. На пам'ятнику в Катині, де були розстріляні польські офіцери, саме така ситуація. Висловлені слова співчуття, по жертвах, але не вказується, а хто ж здійснював розстріли. Скажіть, будь ласка, що зараз з пам'яттю про цю трагедію там, в Криму, якщо є можливість про це сказати? Чи відзначається в окупованому Криму 18 травня? Яким чином, в яких формах це відбувається? І чи живе і передається ця пам'ять там? Сулейман Бей, я знаю, рідні у вас в Криму. Чи діляться з вами про це? Я почну з того, що мені здається очевидним, що не показані злочинці, які вчинили цей злочин і які безпосередньо здійснювали вигнання, тому що таким чином Росія мала би визнати свою відповідальність, а якби вона це зробила, я думаю, ми б зараз не сиділи тут, а в найкращому випадку ми б сиділи десь в Ахмеджіті і вели дискусію про пам'ять і про цей злочин. В Криму також, наскільки мені відомо, якихось офіційних заходів не проводиться, ба більше, навпаки, активістам, і ви це теж чудово знаєте, напередодні цього дня вшанування жертв і вшанування пам'яті жертв депортації роздають попередження. В цих попередженнях прямо вказано і зазначено, що будь-які там зібрання в цей день становитимуть правопорушення відповідно до російського законодавства. Тому і ще більш небезпечна річ, яку я спостерігаю в Криму спілкуючись з друзями, з рідними, це те, що насправді Росія до сих пір не те, що не відійшла, вона і не зможе відійти, а вона навпаки підживлює ось цей комплекс зрадників і підживлює в дуже різних таких вимірах. Воно не обов'язково буде прямо вказано, але там через підручники, через публікації в місцевій пресі, через різні репортажі можна відчути оце збереження. І насправді збереження цього ставлення, саме як до зрадників. І таким чином, це може сприймати, я думаю, також, це, напевно, має декілька цілей. В тому числі одна з цілей – це пригнічити свідомість і індивідуальну, і колективну кожного кримського татарина, зробити так, щоб кожному з нас, хто продовжує жити на Батьківщині, було ніби так незручно згадувати про цей день, і що ти навіть відчуваєш певний сором. Такі речі, інколи їх можна було простежувати в Криму і до 2014 року. Насправді,
Я пам'ятаю, ну, якщо ти навчаєшся в школі, де досить мало кримських татар, то вчителі могли перед цим днем спокійно розмовляти про те, що або розповідати історії в класі про те, як Сталін насправді хотів зберегти від злих і агресивних червоноармійців цілий народ. І Давайте чесно скажемо, це була дуже скандальна стаття в «Кримській правді», написана тодішнім очільником кримського уряду Анатолієм Могильовим, який міністром внутрішніх справ Криму, і він тоді заявляв про те, спираючись на правдиві радянські документи, звичайно, що дійсно Сталін просто рятував кримських татар від розлючених красноармійців, які поверталися і хотіли повбивати тих зрадників. Так. Абсолютно, ця ідея, вона досить активно жила в місцевому кримському суспільстві, але Росія тепер починає це робити з таким, ну тобто, мені здається, якщо в 90-ті, 2000-ті, на початку 2000-х це була інерція після Радянського Союзу, і вона продукувалася більше тими, хто зростав в цій системі, то Російська Федерація після окупації 2014 року, вона продовжує тепер це робити на рівні такої державної політики. І знову ж таки, ну, які можуть бути цілі, в тому числі старання ідентичності, в тому числі розвиток свого такого шару і підвиду меншовартості для того, щоб, я ж кажу, було навіть якось незручно якось активно і публічно промовляти про те, що от був такий злочин, що за нього мала б бути якась відповідальність, і правонаступниця цієї держави до сих пір цього не зробила. І ну, найнебезпечніше, що в такий спосіб, знову ж таки, пригнічується таке колективне «я» народу, який до сих пір, в якому багато хто до сих пір, навіть, можливо, не усвідомлюючи, може вважати, що дійсно от це клеймо саме ну, зрадника, це річ, яка, на жаль, ну, з якою необхідно було боротися, але яка в умовах окупації продовжує жити, і ну, вона триватиме, я думаю, рівно стільки, скільки триватиме окупація. Алібій, маєте зв'язки з Кримом, і що отримуєте, які зв'язок? Насправді зараз дуже мало інформації, і особливо там не то, що не цікавлюсь, просто немає джерел таких певних, але точно хочу погоджуватися з спікером. Чому? Тому що прийняття визначення відповідальних – це значить прийняти провину. І якщо прийняти провину, це значить, що рішення політичного керівництва, які підтримувалось на всіх рівнях, вони були неправильні. Крім того, це значить, що всі люди, які проживали на території Криму з моменту виселення, депортації кримських татар, теж були неправі, тому що вони приїхали в чужі домівки, і вони ніколи не визнають це. Це значить, що ну, фактично вони повинні все віддати і поїхати. Ну, я так трошки перебільшую, але ж це є послідовна логічний зв'язок. Якщо ти був неправ, значить ну, звільни, поверни всіх на місце, поверни народу дома, території і просто звільни. Ніколи цього не буде добровільно. Тому от у мене взагалі був дисонанс в дитинстві. Я з невеличкого населеного пункту на узбережжі Криму. І сусідній населений пункт – це був місто Алупка, це рідне місто двічі Героя Радянського Союзу Амідхана Султана. І завжди траурні події 18 травня відбувалися біля його бюсту на площі.
І завжди проговорювалось, був сценарій, проговорювалися важливі речі, але за тиждень, трошки більше тижня до цього, на 9 травня, біля цього самого бюсту, святкувалось 9 травня. І проговорювалось про який він герой. І я завжди не міг зрозуміти, як так може бути, що він герой, і от весь його народ, всі зрадники. І Росія, вона змінює історію. Ніколи не будуть показані правда, ніколи в підручниках або в історичних книгах не буде показана правда. Завжди це буде оцінка тієї влади, яка зараз знаходиться там. Тому чекати чогось, мені здається, не варто. Варто. Рифат ага. Вчора я зараз провірив, але він вже зняв цей матеріал, бо я розумію, чому він зняв. Вчора один з Криму розмістив матеріал напередодні Дня пам'яті жертв геноциду, який в Криму вони вперто називають День пам'яті жертв депортації. Я маю на увазі окупаційна влада. В Кримсько-татарському театрові, я тут маю дати пояснення, в Криму є Кримсько-татарський театр в окупаційному Криму. Це єдиний театр у світові. І зрозуміло, що я особисто кажу, що вони мають існувати, поки вони не будуть ставити вистави, які відверто підтримують окупацію. Як тільки вони це почнуть робити, я тоді буду в іншому таборі. Але зараз вони намагаються, щоб зберегти мову, зберегти і літературу кримських татар, і ідентичність, все це вони намагаються ставити такі вистави, які, спектаклі такі, які цьому сприяють. І вони поставили спектакль щодо 18 травня. І ці негідники, що вони змусили їх зробити? От те, що ви говорили, пане Наріман. Тобто там по ходу, там такий інтерактивний спектакль, там і в залі, і все таке інше, там ці конвоїри, вони всі не мають форми і мають червоне обличчя. Якісь червонокожі, якісь прийшли і виселяють кримських татар. Правда, я не знаю, що вони тут досягли, чи таким чином, мені здається, навпаки, вони збудили кримських татар і нарешті, можливо, всі побачили, ті, хто, що, можливо, ще якимсь чином щось думав інше, побачили справжню ту сутність цих російських окупантів. Але тепер про таке, що, знаєте, коли мова йде про позбавлення наслідків от того, що ми називаємо злочинами проти людяності, тут не може бути, щоб приймалися міри чи дії на половину. Це як не можна бути наполовину вагітною. Вибачте мене, що я такий приклад. Наші політики це дуже добре вміють. Наші українські політики, я зараз приведу приклад. Дивіться, от за роки правління диктатора Путіна в Росії встановили більше, ніж 120 пам'ятників Сталіну. Вони це роблять системно, і одним із причин того, що їм дається це робити, вони не засудили і ніколи не засудять ті злочини, які здійснював злочин, бо навпаки, апеляція до тих часів, нібито їм сьогодні дає можливість більш консолідувати російське суспільство, і головною темою тут є Друга світова війна, яку вони називають Великою Отечественною війною. 120 пам'ятників. Тепер ми повертаємося до нас. Ми прийняли низку законів, які мали просто вичистити нашу дійсність від наслідків і совєтизації, російської імперської політики, і включаючи ті злочини, які визнані геноцидом, Голодомор і депортацію. У нас є закон, як ми повертаємося, як ми перейменовуємо назви, символи, які є носіями російської імперської політики. В цьому законі дуже чітко і дуже вдало пояснення, що є російською імперською політикою. За всі часи, включаючи Радянський Союз, за всі злочини. От тепер уявіть, що в Криму лише за 4 роки
44 по 48 рік було схвалено 3 таких документи, яким було перейменовано 1444 кримськотатарських назв. Ну, декілька, можливо, не чисто кримськотатарські, але вони стосувалися інших депортованих національних меншин. 1444. І цей закон мав би нам дати можливість для того, щоб ми повернули історичні назви. Але коли здійснювали закон, оця боротьба різних оцих міфологем, різних підходів, оцінок нашого минулого, ми ж говорили перед тим про колективну пам'ять, про поведінку людей, то деякі не деякі, значна частина політиків туди засунули такі обмеження, які нам, кримським татарам і Криму, не дали можливість використовувати цей закон в повній мірі. От по всій Україні він ще більш-менш, скажімо так, вдалий, бо тут дуже багато назв, які повернули свої назви, і тут не було такого, скажімо, дуже великої різниці. Ви зараз зрозумієте, про що я маю говорити, бо в цьому законі є обмеження, скажімо, якщо назви дані учасникам, тим, які захищали Україну чи боролися з нацистською Німеччиною, то ці назви не чіпаються. Слухайте, а яка мені різниця от кримському татарину, якщо там була історична назва, яка існувала століттями? І там в 1944 році, коли звільняли Крим від німецьких окупантів, червоноармійці, і там загинув червоноармієць з Брянської області по фамілії Ковальов. І це село назвали Ковальова. Але за законом ми не можемо повернути стару назву. Оце я говорю, коли наполовину не можна робити такі дії. Із 1444 назв ми узгодили з Українським інститутом національної пам'яті близько 100 назв. Із 1444. Так неможливо виправляти наслідки таких злочинів проти людяності. І люди мають, знаєте, одного разу, просто і люди, і політики, вони мають просто для себе вирішити, що справедливість не може бути наполовину. Справедливість не може бути твоя і чужа. Що твоя ближче, а чужа не настільки. Не може бути, я ж знаю, хто це говорив, один із провідних людей, які займалися перейменуванням. Він сказав наступне, я його цитую, я просто не хочу називати його прізвище, я йому це в обличчя сказав. А ви, каже, уявляєте собі сучасну карту Криму, якщо повернути 1444 назви? Там же нічого не залишиться. Він сказав таке, я повторюю, українського. Він дурень, бо він не розуміє, що кримськотатарська назва українського Криму – це є українська назва. А він цього не розуміє. Він каже, якщо повернути всі кримськотатарські назви, то там нічого не залишиться українського. От такі дурні, вони найбільш загрозливі для ситуації, коли треба відновлювати суспільство. Я це хотів сказати. Ми маємо завершувати нашу дискусію. Я хочу подякувати нашим спікерам, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, експерт постійного форуму ООН з питань корінних народів Сулейман Мамутов і полковник ЗСУ Алі Бекіров. Наостанок хочеться відрефлексувати трошечки. Дійсно, ми маємо сьогодні робити в нашому суспільстві і державі дуже сміливі кроки. Перейменування назв – це наслідок тотального злочину. Спочатку тотальна депортація, потім тотальне перейменування, потім тотальне викривлення історії кримсько-татарського народу. Раджу почитати хоча б кілька сторінок книги Сергія Гременка про міфи щодо Криму, де він пояснює, як це відбувалося, ким і навіщо. І, звичайно, дуже важливо, щоб злочинці були названі, покарані, тому що цей злочин поза часом. І ми маємо про це пам'ятати і щодо геноциду українського народу, щодо геноциду кримсько-татарського народу. Але головне,
маємо знайти порозуміння всередині нашого суспільства. Ми всі маємо розуміти, що Україна – наша спільна держава, а що кримсько-татарська історія – то є частина української історії. Ми єдине суспільство, яке хоче жити вільно, розвиватися в демократичній державі, мати надію і віру в те, що всі ми хочемо досягти якогось гарного результату один для одного. І нам сьогодні заважає. Давайте триматися один одного і, звичайно, підтримуємо наші Збройні Сили. Це головні захисники сьогодні наші. І я бажаю їм всім жити, боротися, перемогти і повернутися додому. Дякую вам всім. Я дякую ще раз всім, що прийшли, і вас в коридорі чекатиме кава, там можна буде поділитись враженнями і поговорити про пам'ять між собою. Дякую.